Всім привіт! Короткий відеоогляд подрібнювача гілок DS65BD. Даний подрібнювач обладнаний ріжучим блоком DS65, відеоогляд, на який ми вже робили на нашому YouTube-каналі. Укомплектований бензиновим двигуном торгової марки Вейма потужністю 7 кінських сил. Даний садовий подрібнювач гілок може справитися з гілкою діаметром до 65 мм м'яких порід. Ножі виставлено з мінімальним зазором. Добре буде рубати навіть тонкі гілки. Також доукомплектований штів маховиком діаметром 410 на 2 ремені профіль Б. Встановлені пінополіуретанові колеса для зручності пересування даного подрібнювача. Додатково буде ще встановлений кожух захисту шківа. І поїду до клієнта. Дякую за увагу.